Вже цього літа. Вперше в Україні 4 та 5 червня міжнародний опен-ейр фестиваль «Опера-фест» у легендарному Палаці Потоцьких. Два дні грандіозних концертів і постановок під відкритим небом. Танець вампірів, Кармен, Алкід, Пробний камінь та багато інших світових шедеврів. Побач, відчуй, відкрий оперу у всій її різноманітності. Від класики до сучасних мюзиклів. У костюмованих зонах для селфі, нічних кінопоказах та пошуках справжніх привидів. Вхід безкоштовний. Опера-фест Тульчин. Поїхали за враженнями. Детальна інформація за телефоном 690 025. Замовлення чартеру до місця події на сайті Билет.vn.ua.